neulich bin ich auf Dolmagonga. Ось такі кумедні ролики родина Пилипчуків створювала майже кожного дня. У сім'ї всі творчі особистості. Віктор Пилипчук є музикантом гурту «От Вінта». Його дружина Вікторія – акторка драмтеатру. Наші хлопці на війні, а ріки на видані. Ковід прийшов у родину несподівано. Чоловік з дружиною захворіли одночасно. Піднялася температура дуже висока, і це було десь о 3-й годині ночі. Правда, ми думали, що ми отруїлися, але потім вже через 4 дні відчули, що втратили запах. І зрозуміли, що до нас прийшов ковід. Через декілька днів занедужили діти. Хвороба протікала у всіх відносно легко. Незначна температура, без кашлю, проте відчувалось знесилення. Ти молода людина, відчуваєш себе якимось старим, що ти не можеш розрахувати свої сили. І оце поки це не пройшло, то це так було, ти втомлювався від того, що ти втомлений. Родина лікувалася вдома, зачинились на 14 днів. Аби якось себе розважити, вирішили знімати кумедні відеоролики. Ідейним натхненником був Віктор. Каже, інколи тема для ролика приходила миттєво, інколи доводилось поміскувати. Скільки часу це займає? Ну, по-всякому. Буває, я ж кажу, буває за долю секунди ти щось вигадаєш і вже тягнеш когось зніматися, а буває треба вигадувати. Майже щодня створювали новий продукт. Перед генеральною зйомкою репетирували. Дуже захопилися ідеєю тата і діти. Завантажували ролики у мережу, раділи лайкам та коментарям. Я ж маленький, малий, не можу м'яча нормально кинути, такий ж поговоримо. Це він розповідає про ролик, який нас найбільше набрав переглядів разом з Макаром. А коли ти так оп-оп-оп, і Вітя каже, у нас за 30 хвилин 2000 там лайків чи підписників, таке, о, клас, все там. Члени родини вже одужали від коронавірусу, повернулись до звичайного життя. Але знімати кумедні ролики не перестали. А ще після перенесеної хвороби зробили кілька висновків. Радять носити засоби захисту. Кажуть, маска – перше, що може захистити від коронавірусу. А люди часто носять її неправильно. А головне – не нервувати, слухати лікаря і керуватись здоровим глуздом. Коли вам погано, прийміть це, що вам погано. Пролікуйтеся, не впадайте в паніку. Це саме головне – не впадайте в паніку. Знати, що все буде добре. На карантині Пилипчуки вдосконалили деякі свої вміння, а дечому й навчились. Коли хворіла, я навчилася готувати їсти, знімати відео. Головне, кажуть, ковід дав їм можливість побути разом, адже часу для цього постійно бракує. В мене дуже часті відрядження, дружина дуже часто в театрі вистави, і ми дуже рідко бачимося. Тому, можливо, карантин нам дав можливість побути сім'єю разом довше. Анна Яцюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.